В Україні проводиться Всесвітній тиждень імунізації. Подія покликана привернути увагу до колективних дій, які необхідні для захисту кожної людини від хвороб, які можна попередити за допомогою вакцин. Наше місто долучилося до акції «Вакцини діють, захистимося разом». Медики закликають зробити всі необхідні щеплення. Лікарі також додають, Дніпропетровщина забезпечена безкоштовними вакцинами, які необхідно робити дітям за офіційним календарем. Вони від 10 смертельно небезпечних інфекцій. Хоча за статистикою наша область має один із найвищих показників в Україні за кількістю вакцинованих, але цього все одно замало. Колективного імунітету немає з жодної небезпечної інфекції. От 10 інфекцій в Україні прививають дітей і взрослих. І отак от воно виглядить, наш календар прививок. В ньому 10 інфекцій. Це гепатит Б, туберкульоз, корь, паротит, краснуха, дифтерія, столбняк, поліомієліт, гемофільна інфекція і коклюш. Всі ми в дитинстві прививались. Многие об этом забыли. Есть дети, которым реально нельзя прививку делать. Их очень мало, но они есть. С тяжелыми заболеваниями, с наследственными заболеваниями, с иммунодефицитами. И вот эти дети, они защищены, если 95% привиты. Да? То есть мы каждый о себе, а вот о тех, кому нельзя реально, мы не думаем. И когда есть коллективный иммунитет, а в Украине нет ни от одной инфекции коллективного иммунитета, к сожалению, он когда-то был, сейчас его нет. У нас в Днепропетровской области самый высокий по Украине уровень вакцинации, но все равно не 95. Поэтому у нас никто не защищен.